У Запоріжжі відбулась виставка дитячого малюнку «Світ без жорстокості». Експозицію розмістили у місцевому палаці культури «Титан», де представили 111 робіт учнів трьох загальноосвітніх шкіл віком від 6 до 17 років. Цьогоріч виповнилося 10 років з моменту створення проєкту «Світ без жорстокості», розповідає керівниця проєкту Ірина Ніхотіна. За цей час через різні форми заходів проводилася робота із дітлахами та підлітками щодо дбайливого ставлення до безпритульних тварин. Боротися з бездомними тваринами, на жаль, те, що у нас зараз відбувається, це неправильно. Ми спробували відшукати причини для того, аби вирішити цю проблему. Зараз, через цю виставку, через цей проект, ми спробуємо привчити дітей з малку до гуманного ставлення до тварин, до доброти, милосердя та співчуття. Другий рік поспіль із організаторами проєкту працюють учні місцевого навчально-виховного комплексу номер 41. За словами представниці цієї школи Ольги Гунько, дітлахи із розумінням ставляться до тематики виконання робіт. Оця акція, вона дійсно корисна, дійсно потрібна нашим дітям і не тільки нашим. І ми вже маємо навіть результати на даний момент. Тут ми можемо побачити роботи наших школярів. Дуже активно приймали участь саме молодші школярі, дуже їм дякуємо за це, бо для них було важливо сказати свою думку. Ольга Гунько розповідає, що у навчальному закладі регулярно проводяться уроки доброти, під час котрих педагоги разом із волонтерами та представниками зоозахисних організацій Запоріжжя привчають дітей до гуманного ставлення до домашніх та безпритульних тварин. Це у нас третій клас, якщо не помиляюсь, дівчинка згадала. Далі оце наші, це третій клас. Конкурсні роботи оцінюватиме фахове журі, представники котрого визначать 20 найкращих творів, аби 2 жовтня представити їх на благодійному аукціоні напередодні Всесвітнього дня захисту тварин. Ідея прекрасна, вона не може не подобатись. Справа в тому, що у світі, де повно жорстокості, ця тема набуває своєї актуальності рік від року. От, і тому я вважаю, що це дуже важливо для всіх, і для учасників, і для тих, хто просто цікавиться цією дуже важливою темою. Кошти, отримані під час благодійного аукціону, будуть перераховані до ветклінік для стерилізації та лікування безпритульних тварин, кажуть організатори конкурсу. Валентин Пересипкін, Ольга Ларіонова. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Отчизні, собачі, собака, лає, значить.